До вашої уваги проєкт створення плакату в 5-6 класі. Плакат розглядають здалеку, тому малюнок повинен бути лаконічним. Головна мета зображення на плакаті – привернути увагу глядача. Саме стилізація допомагає нам створити цікавий плакат. Зверніть увагу, які саме виражальні можливості графіки. Почитайте про них. Коли я створювала плакати до марафону, я застосовувала зображення рук, тому що саме через руки можна дуже багато передати емоцій та почуттів. В наших руках все. Робота над проєктом створення плакату була дуже цікавою, усім сподобалось.